День добрий, називаюся Юля, маю 22 лата, єстем українком. Зараз мешкам 3 місяці і учуся язика польського в Познанню і студіює в школі європейського бізнесу. Я єстем комунікативним особом, я єстем відповідальна, серйозно підходжу до довольної справи. Я люблю читати, танчити, співати, рисувати та учити язики. Потім дуже люблю подорожувати і також інтересуюся модою. Поліцем ще як хостеса. Здравствуйте, меня зовут Юля, мне 22 года, я украинка, сейчас учусь в Познане, нахожусь здесь 3 месяца и учу польский язык. Я очень коммуникабельный человек, мне нравится общаться с людьми, у меня хорошие организаторские способности, я очень ответственный человек, подхожу к каждому делу с ответственностью. Мне нравится читать книжки, рисовать, петь, также я люблю учить новые иностранные языки. Очень люблю путешествовать. Hello, my name is Yulia. I'm 22 years old. I'm from Ukraine and now I studying and living in Poznan. I'm a very communicative person because I can't live without communication. I'm organizate person and I hardworking and I like to smile and give people happiness. Then I interested in fashion. I like to read books, dancing, singing, and I like to traveling. And I hope that you will work with me. Добрий день, мене звати Юлія, я приїхала з України. Зараз я мешкаю та навчаюся в місті Познан. Я дуже комунікативна людина, не можу уявити свого життя без спілкування. Також я дуже організована та відповідальна людина. Я цікавлюся модою, люблю читати книжки, танцюю, співаю та навчаюсь новим мовам. Також дуже люблю подорожувати і маю надію на те, що ви будете зі мною співпрацювати. Люблю, щоб... А, ні-ні.